телеграму відправляю на Вільнюс, Вільнюс Януковичу. Янукович, не приїжджай на Україну і в Київ. Тут тобі робити нічого. Майдан проти, Україна проти ваших дій. Віртуально, я не до конкретного. Сруль Іванович Азаров. Вибачте, я говорю про абстрактного, віртуального Азарова. Сруль Іванович Азаров. Запрошуємо вас, ласкаво запрошуємо вас на палю. Привозити сюди європейські цінності. І наш Майдан доказав, що йому місце на палі. Вибираю Сруль Івановичу. Це путь не назад.